заглядывать, ты себе на своем увеселю. Хлопцы, то не коли скованы, коли сити крутит. Молодець, малий, молодець. Ще так два рази і все. Кого проблеми з серцем? Краще йдіть на козацький стіл. Отут зараз щось буде. Вам це ж моя солоденька. Підтримуйте їх обласками, підтримуйте. Файно. Обласки для наших пар.